Kucwania. Kucwania mi się. Nie, żeru. Ну що, друзі, я вітаю вас на матчі Nicoflex Gold Дивізіону. Зустрічаються команди BVS Торг та команда Авіаліга. Склад команди Авіаліга номер 13. Голкіпер команди Роман Башаєв, номер 4. Олександр Ільченко, номер 99. Олег Кривенко, номер 90. Дмитро Лавриненко, 23. Граючий тренер команди Микола Лебідь. Номер 31. Володимир Литвинець, номер 24. Віктор Теплий, номер 8. Олександр Черниш, номер 2. Євген Шендрик та номер 5. Олександр Шуляк. Склад команди БВС Торг. Номер 14 – Микола Бородуля. Номер 11 – Олександр Височин. 10 – Петро Зарецький. Номер 13 – Андрій Курамшин. Голкіпер команди Сергій Майкоса. Номер 14 – Кирило Нагалюк. Номер 15 – Роман Помазанов. Перший – голкіпер команди Юрій П'янков. Номер 19 – Артем Слободянюк. Третій – Святослав Терлецький. Та номер 8 – Сергій Федун. Ну що, друзі, БВС Торг розігрував стандарт. Не зафіксовано порушення правил. Андрій Курамшин наче правило порушував, але ні. Фол зафіксовано. Фол зафіксовано для Авіаліги. Перший командний Авіаліга. Перше командне порушення. Віктор Теплий стає автором першого порушення, і команда БВС Торг з власної половини поля розіграють штрафний удар. Микола Бородуля з м'ячем. Пройшла передача на Зарецького. Петро Зарецький, можна бити? Ні. Віддає передачу на Помазанова. І тут же Олександр Черниш блокує удар Романа Помазанова. Закидання на Помазанова. Помазанов. Не пройшла передача на Бородулю. І, власне, БВС Торг будуть розігрувати аут. Андрій Курамшин біля м'яча. Ну що, сьогодні відсутній у команди БВС Торг. Одразу кидається у очі лідер, безумовно, команди Віталій Швалюк. Як раніше ми вже казали, швидкісна електричка команди БВС Торг Віталій Швалюк. Особливо запам'ятався цей футболіст мені по матчу із командою Prime. Забив два неймовірних м'ячі і, власне, був, напевно, що кращим на полі. Зараз закидання від Зарецького. Черниш перший на м'ячі. Шендрик. Шендрик. Ух, зараз помиляється Івен Шендрик. Помазанов є у дальній стійці футболіст. Не пройшла передача до Бородулі. Ну що, ну сьогодні, чесно кажучи, ціла низка виконавців відсутня у команди БВС Торг. Звісно, Богдан Абрамов, Артем Горгола, Вячеслав Ферук та Віталій Швалюк. У команди Авіаліга сьогодні також відсутні декілька виконавців. Олександр Приходько, Денис Драганчук, Богдан Біндюженко та Артем Андрійченко сьогодні відсутні. Знову порушення правил. Друге командне порушення для Авіаліги. Друге командне порушення для авіаторів. Роман Помазанов буде виконувати штрафний удар. Це буде небезпечно. Помазанов буде бити. Пробиває Помазанов повз ворота. Не можу назвати цей удар небезпечним. Більш ніж впевнений, що Роман Башаєв все контролював. Я думаю, що усі бачили матч Авіаліги та Покупону UA. Мені здається, що Роман Башаєв у тому матчі відбував усіма частинами тіла. І головою, і руками, і ногами. Ну і ще декількома місцями. Роман Помазанов із м'ячем зміщується по лівому флангу, пробиває. Башаєв переводить м'яч на кутовий. Терлецький пробив, влучив у суперника. І подивіться, БВС Торг вже розташувалися серйозно на половині суперника. Авіаліга не квапиться пресингувати свого опонента. Ну, козир цієї команди дійсно грає другим номером.
Команда дуже і дуже надійно відіграє у обороні. Інше питання, що є питання по атаці. Зараз друга четвірка з'являється на полі. Литвинець надійшов м'яч до 31-го номера команди «Авіаліга». Друга четвірка виглядає наступним чином. Володимир Литвинець, Олександр Шуляк, Дмитро Лаврененко та Олександр Ільченко. Олександр Ільченко зараз ближче всіх до екранів. Подивіться на його зачіску. Ну, зачіска більш впевнена, ніж гра. Порушення правил, третій командний фол для «Авіаліги». Третє командне порушення «Авіаліги». Третій командний фол для «Авіаліги». Ось так ось за 6 хвилин команда вже порушила дуже-дуже багатько раз правила. Адже ще три порушення, і ми з вами побачимо дабл-пенальті. Ну, чесно кажучи, якби зараз у мене була можливість поставити ставку, я б поставив би, щоб буде дабл-пенальті. Адже за 6 хвилин порушити правила 3 рази – це, звичайно, сильно. Роман Башаєв розігрує удар від воріт. Передача на Лаврененка. Лаврененко не вдалося закинути м'яч на Шуляка. Терлецький, ух. Ну, назвемо це передачу. Пасом, невдалим пасом від Терлецького. Башаєв. Закидує м'яч на Шуляка. Башаєв. Таке враження, що Шуляка підстрелили цією передачею. Не вдалося обробити м'яч Олександру. І тут Ільченко на перехоплений. 3-2 атака вже для «Авіаліги». І Лавриненко зовсім вдало пробиває поворотом суперника. Сьома хвилина підходить до свого завершення. Поки що без особливої небезпеки біля воріт Юрія П'янкова та Романа Башаєва. Ільченко м'яч підіймає на другий поверх. П'янков спокійно забрав м'яч у руки. Слободянюк. Пішла передача на Кирила Нагалюка. Саме Нагалюк зараз розіграє аут. Терлецький. Чудовий пас на Помазанова. Зараз непогано розрізали двох гравців. Футболісти команди БВС Торг. Слободянюк. Литвинець, неточна передача у напрямку Олександра Ільченка. Шуляк, боротьба із суперниками на чужій половині поля. Терлецький перший на м'ячі. Ільченко. Литвинець. Спокійно назад віддає Володимир Литвинець. І Олександр Ільченко приймає ось таке рішення. Просто вибити м'яч на половину суперника. Бородуля. Ільченко, тут Помазанов позаду. Пробив йому, здається, по ногам. Буде відкладений фол. Шуляк пробиває. Відкладений фол для команди БВС Торг. Перше командне порушення у першому таймі. Неточна передача. Від Романа Помазанова. Ну що, майже екватор, друзі, першого тайму. Лавриненко. Чудова комбінація із Олександром Ільченко. Шуляк правила порушує. Четвертий командний фол. Четвертий командний фол «Авіаліга». Четверте порушення для авіаторів. Олександр Шуляк стає автором фолу.
Закидання на Височина. Ну, підштовх, підштовху Височин. Лавриненко, чудова передача на Шуляка. Виштовхує Бородуля свого суперника. Литвинець, аут буде для Авіаліги. Ільченко. Шуляк пробиває з носака. Олександр Шуляк повз ворота. Височин. Третій командний фол для БВС Торг. Третій командний фол для порушення БВС Торг. Ну що, друзі, за 10 хвилин команди вже нафолили 7 разів. Шуляк, боротьба із Височини, виграє боротьбу Олександр Шуляк. Височин, не пройшла передача на нього. Ну що, перша четвірка. Перша четвірка з'являється на полі у Авіаліги. Теплий, Шендрик, Черниш та Олег Кривенко. Шендрик, чудова передача на Теплого. Теплий, передача п'ятою, не точно. Шендрик проти Зарецького. Шендрик. Курамшин. Помиляється зараз Курамшин. Теплий пробиває, влучає у Кривенка. Черниш! Не вдається зараз реалізувати чудовий момент Олександру Чернишу. Друзі, команди-то у нас нанесли 2 удари у площину воріт за перший тайм. Статистика поки що не дуже. Для двох команд, для гол-дивізіону, Теплий пробиває. Шендрик пробиває, влучає знову суперника. Олександр Черниш із м'яча. Дає передачу назад на Башаєва. Ух, зараз не зачепився за м'яч Віктор Теплий. Ух, зараз подивіться, як розігрують Авіаліга цей стандарт. Але не вдалося забити. Браво, браво, авіатори. Чудова комбінація. Не вдалося, на жаль, забити. Для краси футболу не вдалося зараз забити цю комбінацію. Зараз апелюють до арбітра чомусь Авіаліга, чесно кажучи, не розуміє, з якого приводу. Теплий. Чудова передача на Шендрика. Шендрик проти Бородулі. Шендрик. Буде зберігати м'яч. Зберіг Іван Шендрик м'яч. Черниш. Передача назад на Башаєв. Башаєв. Пас у центр на Черниша. Черниш. Теплий. Шендрик пробиває повз ворота. Пробиває повз ворота Євген Шендрик. Закидання на Помазанова, не точно. Башаєв з м'ячем. Передача на Литвинця. Черниш, закидання на стовба, на Кривенка. Олегу не вдалося зачепитися за м'яч, і тут же Юрій П'янков
колись поквапився, мені здається. П'янков, робив м'яч в аут, Черниш. Башаєв опиняється з м'ячем. Ну що, потрошки у нас підігрівається гра. Так, команда розуміє, що сьогодні не можна втрачати залікові бали. Литвинець, неточна передача, Терлецький на перехопленні. Терлецький, пройшла передача, Помазанов! Не забиває Роман Помазанов. Чудовий момент. Було 15-го номера команди БВС Торг. Терлецький нас доганяє, Терлецький м'яч. Пас до Слободянюка. Ільченко на випередження грає. Можна віддавати вже передачу на Шуляка. Лаврененко. Одразу закидання на Олександра Ільченка. Литвинець. Лавриненко прибирав під ліву ногу. По чотири командних порушення, друзі. Залишається грати у нас 2,5 хвилини. Помазанов, подивіться, ризикував Помазанов. Помазанов, передача, Слободянюк. Спокійно вирішив зберігати м'яч. Артем Слободянюк. Терлецький. Пас на Слободянюка, той поверху запускає м'яч на Помазанова. Але не точно. Башаєв. Башаєв очікує партнера. Закидання на Шуляка. Тут Курамшин в дотик переводить м'яч в аут. Лавриненко. Лавриненко із м'ячем. Пас на стовба. Шуляк. Тут Курамшин жорстко зустрічає опонента. Безумовно жорстко, але без порушення правил. Ільченко, можна бити. Пробиває Олександр Ільченко. Хвилинна перерва для команди БВС Торг. Хвилинна перерва для команди БВС Торг. Thank you.
Ну що, друзі, поїхали. Повертаємося після хвилинної перерви. Команда БВС Торг у нас брала тайм-аут. Трошки заспокоїти свої емоції. Дуже і дуже непоганий темп у нас показують обидві команди, але поки що не вдається конвертувати, так, цей контроль м'яча, ці моменти у забиті голи. Зараз Кривенко із м'ячем, є вільні партнери. Шендрик, це небезпечно. Порушення правил, звісно. Ні, не зафіксовано. Не зафіксовано порушення правил. Аут. Шендрик, непогана задумка передачі, але там не було партнера по команді. Хвилина перерви для команди Авіаліга. Ну що, друзі, повертаємося. Хвилина перерви від Авіаліги. Очікували ми якусь комбінацію, але не зовсім вона вдалася команді Миколи Лебідя. Зараз Шендрик відбирає м'яч у Помазанова. Помазанов. 30 секунд грати, друзі, у першому таймі. Чи буде в нас забитий м'яч у першому таймі? Чесно кажучи, мені здається, що ми його не побачимо. Але подивимося. Подивимося, що у нас продемонструють обидві команди. Черниш із м'ячем. Курамшин проти нього. І Олександр Черниш самостійно відпускає м'яч за межі футбольного поля. Перший тайм завершено, друзі. 0-0. Thank you.
Вітаю про шестерію матча з командами «Бори Сталкові» і «Рахунок» після першого тайму на нулі. Ну що, друзі, другий тайм у матчі між командами БВС Торг Авіаліга. Нагадую, що перший тайм у нас завершився без взяття воріт. 0-0. Багато боротьби, багато фолів, але пропущених від Романа Башаєва чи Юрія П'янкова ми не побачили. Друзі, саме цікаве, що сьогодні Сергій Майкоса у нас поки що не з'являвся на полі, так? Юрій П'янков у нас проводить вже другий тайм у воротах команди БВС Торг. Захищає гідність своєї команди. Власне, поки що питань по грі його нема. Акцентую вашу увагу на тому, що перший тайм у нас не був примітним на якихось багато кількість небезпечних моментів. Так, роботи у Башаєва та П'янкова було не дуже багато. Дуже і дуже надійно відігравало в обороні, як БВС Торг, таке Авіаліга. Але щось мені підказує, що переможець у цьому матчі сьогодні буде. Ну, не влаштовує результат і Авіалігу, і БВС Торг нічия. Хтось у будь-якому випадку буде ризикувати, створювати якусь небезпеку. Єдине питання, хто саме? На папірці для мене особисто фаворит Авіаліга, тому що дуже і дуже непогано хлопці себе проявили у попередніх матчах, так, і з покупоном, і в інших поєдинках, так. Інше питання, що не було збору, так, ось, у матчі з Праймом. Але зараз є можливість реабілітуватися перед своїми вболівальниками Авіалізі. Володимир Литвинець трошечки допомагав собі руками, але арбітр не зреагував на цей епізод. Це трошечки допомога руками не аргумент для арбітрів нашого матчу. Нагадую, що дану зустріч обслуговують Микита Савченко та Олег Омельченко. Досить гарячий перший тайм. Сподіваюсь, що по емоціям футбольним він буде таким, як і перший, але без такої кількості фолів. Зараз теплий, можна віддавати передачу на Ільченка. Теплий пробиває, влучає у суперника. І тут же Бородуля намагався зберегти м'яч для своєї команди, але теплий вибиває м'яч в аут. Федун. Бородуля зберігає м'яч, віддає передачу на Слободенюка, але не точно. Дотик суперника. Авіаліга буде розігрувати аут. Ільченко, боротьба із Бородулею. Зміна готується у Авіалігі. Так, ми бачимо кадрові зміни по четвіркам у Авіаліги. Замість Віктора Теплого у першу четвірку підіймається Дмитро Лавриненко. Можливо, фактор швидкості впливає на цю четвірку. Трошки треба було дати динаміці першій номінальній четвірці Авіаліги. Шуляк жорстко грає. Федун правило порушує. І перший командний фол для БВС Торг у другому таймі. По одному командному порушенню у обох команд у другому таймі. Євген Шендрик біля м'яча. Чи буде пробувати Шендрик? Ох! Що вигадав Шендрик? Ну, якби забив шедевр, але по факту віддав м'яч супернику Євген. Майстерність, безумовно, присутня у цього футболіста. Черниш не точно віддає передачу Черниш на Шендрика. Ледь не взірвався Євген. Ледь себе стримав. Але молодець, що стримався. Черниш із м'ячем. Ух, зараз чудова комбінація! Кривенко! Не забиває Олег Кривенко. Не вдалося, друзі, конструктивно зараз пробити Олегу Кривенко.
поворотом Юрія П'янкова. Олександр Височин у нас тим часом з'явився на полі у складі БВС Торг. Чим запам'ятався Височин, так це двома фолами для своєї команди у першому таймі, але має виправлятися цей футболіст у другій половині матчу. Кривенко. Досить простій ситуації м'яч втрачає Олег Кривенко, але аут буде на користь авіаторів. Шендрик пробивав з носака Євген Шендрик. П'янков буде розігрувати удар від воріт. Чисто відіграє Черниш у цьому епізоді у обороні, мається на увазі. Шендрик. Ян Шендрик зараз вже не стримався. Зараз поцапалися трошки Лавриненко і Шендриком. Ну, Шендрик, друзі, така людина один раз... Ух, яка передача! Браво! Браво! Олександр Черниш стає автором забитого голу з передачі Олега Кривенка на 27-й хвилині матчу. На 27-й хвилині зустрічі з передачі Олега Кривенка гол забиває Олександр Черниш. Який зараз важко підібрати слова, який голешник зараз забиває Олександр Черниш. Знаєте, як кажуть, туди, де бабуся варіння запрятала, пробив у саму павутину Олександр Черниш і, власне, вивів свою команду уперед. 1-0 на користь авіаторів. Рано чи пізно ми мали з вами побачити перший гол у цьому матчі. Я дуже-дуже рад, що цей гол забито саме так, в такій манері. Такі матчі, чудові матчі з чудовими командами повинні супроводжуватися такими гарними голами. Ну, тепер очікуємо алаверди від БВС Торг. Авіаліга трошки активніше розпочала у нас другий тайм і, власне, це принесло свої плоди. Олег Кривенко, друзі, особливо хочу відмітити цього футболіста за цю передачу, яку він віддав. Так випадково, так, не очікував сам, що передача пройде на Олександра Черниша, але, друзі, ось про цей ризик ми з вами і казали. Браво, браво, Кривенко-Черниш, зв'язка спрацювала. Один м'яч переваги у підопічних Миколи Лебідя. Черниш трошки підіграв собі рукою, але 10 сантиметрів влучив собі в руку. Але, друзі, епізод продовжується. Башаєв, подивіться, що витворяє. Ільченко. Помазанов, можна запускати один в один Бородулю, тут Башаєв. Башаєв, друзі. Андрій Курамшин із м'ячем. Зарецький не зачепився за м'яч. Олександр Шуляк пасивно нав'язав боротьбу. Литвинець. Пас на Ільченка. Литвинець, ось таке закидання на Шуляка. Тут Зарецький виграв боротьбу у Олександра Шуляка. Ну що, друзі, цікавий матч дійсно. Помазанов, закидання Шуляк, подивіться. Зараз яка помилка від Теплого, Зарецький! Курамшин не забиває, Башаєв реагує на цей удар. Зреагував на цей удар Роман Башаєв в останні мікросекунди. Побачив він, що Курамшин буде пробувати з носака. Кривенко, друзі.
Особливо я хочу відмітити Олега Кривенка. Так, сьогодні підтримка з боку його батька на трибуні. Батько приїжджає, Олег грає. Батько приїжджає, Олег грає. Коли батька нема, Олег не знаю, чим займається на полі. І з арбітрами, і з партнерами по команді встигає переговорити. Ось зараз подивіться, яка боротьба від Олега Кривенка. Віддай же передачу, Олеже, і можна забивати гол. Але трошки замешкався із м'ячем Олег Кривенко. Молодець, звісно, Олег сьогодні. Дай Бог, щоб усі матчі в його виконанні супроводжувалися такою грою. Литвинець зараз чудово прострілював у напрямку дальньої стійки, але Віктору Теплому не вдалося замкнути дальню стійку і перетворити перевагу своєї команди на два м'ячі. Високий пресинг від Авіаліги, подивіться. Виграють 1-0 і пресингують суперника. Молодці. Лавриненко. Прибирає Курамшина. Лавриненко! Не пройшла передача від Лавриненка, але м'яч він зберігає. Шендрик. Пас на Теплого. Можна бити. Теплий! Прямісінько у Юрія П'янкова. Помазанов. Обіграв Шендрика Помазанов. Кутовий удар для БВСТОР. 8,5 хвилин у нас залишається грати. Слободянюк. Прострілював Артем Слободянюк, але передача не пройшла. Зараз яка помилка у передачі від Помазанова? Якщо не помиляюсь, Помазанов взагалі без замін проводить цей матч. 32 хвилини вже знаходиться на полі 15-й номер команди БВСТОРГ. Теплий вибуває м'яч, влучає у Курамшина. Власне удар від воріт від авіаторів. Башаєв. Закидання на Кривенка. Кривенко знову відпрацьовує. Чудовий пас на Шендрика. Черниш нав'язує боротьбу. БВС Тор буде розігрувати аут. Не сперечається Олександр Черниш. Черниш обіграв Бородулю. Черниш. Помилка зараз від Олександра. Помазанов. Удар. Башаєв знову рятує свою команду. Ще один удар. Ну, друзі, ви самі все чуєте. Івен Шендрик, нервовий зрив. Кличка Івана Шендрика, нервовий зрив. Наче спокійний, а потім як взірветься, так балон починає весь шатати. Башаєв, удар від воріт. Передача на Олександра Черниша. Поки що головний герой своєї команди Олександр Черниш. Помазанов на швидкості втікає від суперника, але тут Івен Шендрик. Терлецький. Передача на Слободянюка не точно. Литвинець з'явився на полі. Чудовий пас на Шендрика. Не вдалося віддати точну передачу Івену Шендрику. Помазанов. Подивіться, Шендрик усюди. І в обороні відпрацює. І спереду допоможе своїй команді. Зараз П'янков трошки зачекався із виходом з воріт. Шендрик! Порушення правил, звісно. Друге командне порушення. Івен Шендрик біля м'яча. Чи буде пробувати? Пробуває Шендрик, влучає у Федуна. Друге командне порушення для колективу БВС Торт. Помазанов прибирає Лавриненка. Повз ворота б'є Роман Помазанов. Чудовий момент не вдається реалізувати. Шендрик прокидує м'яч у центр, ледь не помиляється Євген Шендрик.
Терлецький не прокинув між ніг своєму супернику. Шендрик. Шендрик. Чудовий пас на Литвинця. Міг би бути 3 в 1 вихід, але помилка. Помазанов 1 в 1. Зараз ледь не взірвався Максим Ріпа. Напхав Роману Помазанову. І Авіаліга влаштовує свою атаку. Друзі, грати 4,5 хвилини. І щось мені підказує, що це не останній матч. Друзі, Башаєв! Башаєв, ця пантера у цих воротах. Це щось неймовірно. Роман Башаєв, браво! Браво, майстер. Ну як він з метра реагує на ці епізоди, нікому не відомо. Цікаво спитати, що сьогодні їв на сніданок Роман. Литвинець відпрацьовує у обороні. Терлецький. Зарецький з м'ячем. Бородуля. Бородуля ставить корпус Литвинцю. Бородуля. Зарецький. Терлецький. Пас на Бородулю. Бородуля, подивіться, намагався корпусом прибрати свого опонента. Зараз Ільченко із м'ячем. Пас на Литвинця. Черниш. Чудова передача п'ятою. Теплий у дальню стійку! Не забиває Авіаліга. Ще продовжується атака. Теплий. Теплий пробиває без порушень. Продовжується матч. Помазанов, Черниш проти нього. Помазанов пробиває. Не вдається забити. Ну що, друзі, продовжуємо. Євген Шендрик біля м'яча. Грати 2,5 хвилини. Друзі, нагадую, що остання хвилина чиста у другому таймі. Нікофлекс гол дивізіон. Зараз Івченко пробував. Шендрик залишає м'яч у межах поля. Шендрик м'яч покидає. Покидає межі ігрового поля. Хвилина перерва для команди БВСТОР. Ну що, друзі, поїхали. Заключні 2 хвилини 20 секунд у нашому матчі. БВС Торг іде ва-банк, іде п'ятим польовим. Роль п'ятого польового футболіста буде виконувати Микола Бородуля. Розташувався він біля Романа Башаєва разом із Сергієм Федуном. Ну а на задній лінії розташувалися Андрій Курамшин, Артем Слободянюк та Роман Помазанов. Невдала передача і вже починають пресингувати Авіаліга свого суперника. Помазанов легко обігрує Шуляка. Прийшла передача! Забиває Помазанов! На 39-й хвилині зустрічі Роман Помазанов зрівнює рахунок у матчі 1-1.
Андрій Курамшин, друзі, отримав у нас жовту картку. Третій командний... Третій командний фол для колективу БВС Торг. Шендрик пробиває, влучає у Шуляка, зараз зірветься Івен Шендрик. Томазанов пробиває вище воріт. Башаєв, передача на Лаврененка. Черниш п'ятою, чудовий пас, Лаврененко, Шендрик! Не пройшов пас зараз на Дмитра Лаврененка. Друзі, 50 секунд грати, якщо бути точним, 48. 48 секунд залишається грати у нашому матчі. І щось мені підказує, що рахунок 1-1 не завершиться цей матч із таким рахунком. Щось мені підказує, що якась команда зараз все ж таки забере свої завітні три залікових бали. Кривенко є, Черниш вільний, Кривенко п'ятою скидує, Черниш! Надійшов м'яч до Олександра Черниша. Авіатори продовжують конструювати свою атаку. Кривенко, передача на Шендрика. Шендрик! Помиляється Івен Шендрик. Зарецький, є Помазанов вільний. Закидання на Помазанова. Отримав порцію критики Петро Зарецький. Помилка у передачі від Олега Кривенка. Помазанов! Слободянюк скидує м'яч, Зарецький! Повз ворота пробуває Петро Зарецький. Що відбувається? Башаєв, закидання на Шендрика, кутовий удар. Кутовий удар, квапиться Авіаліга. Євген Шендрик, друзі. Закидання, Кривенко, перехоплення, можна бігти. Черниш, передача, є зліва Шендрик. Лавриненко, закидання. Кривенко! Аут буде для Авіаліги. Секунда! Хвилинна перерва для Авіаліги. Хвилинна перерва для команди Авіаліга. До завершення зустрічі одна секунда. Ну що, друзі, заключна секунда у нашому матчі. Ну якщо зараз заб'ють гол, я взагалі, мені здається, голова поїде в мене. Шендрик пробив, не забиває. 1-1 завершується матч. Друзі, поруч із нами в кадрі Андрій Курамшин, футболіст команди БВС Торг. Андрію, ну що, програвали 1-0, але на 39-й хвилині зустрічі вдалося вам зрівняти рахунок у матчі. Заробили один бал чи все ж таки втратили сьогодні два? Втратили, у нас, каже, ну, хороша команда, спасибо, Авіаліга, Авіатор, теж зібрана, бігуча команда. Цель була їх удержати, їх от ці пориви. В першому таймі начало було наше, потім потеряли, звісно, приїжджали, вони ініціативу перехватили. Ну, во второму, вроде, нащупали свою игру наконец-то. Забили этот гол долгожданный. Ну, и ничья после проигрыша, это, в принципе, приятный такой результат для нашей команды, сильной команды. Що, сьогодні є кого виділити, окрім Романа Помазанова? Так, людина провела, мені здається, 40 хвилин 40 на полі, але, можливо, хтось сьогодні ще виділяв. Хотів би виділити нашого вратаря. Тобто, один такий, звісно,
конечно, гол пропустил, а так отстоял, молодец, хорошо. Рахунок по грі сьогодні? Да, да. Ніча, в принципі, для них і для нас це приємлений сьогодні результат. Дякуємо за інтерв'ю, бажаємо успіхів у наступних поєдинках. Ну що, друзі, Олександр Черниш. Поруч із нами у кадрі Олександр Блек. Олександр, ну що, неймовірний гол вдалося вам забити, але не вдалося сьогодні стримати результат. Заробили один бал чи втратили два сьогодні? Думаю, що ми потеряли два очка, три очка. Вот. Тому що, ну, команда хороша, да, навязала нам боротьбу така, але мені здається, що у нас було побільше шансів виграти цю гру. Ну, так би. В принципе, они нас тоже много прощали сегодня. Вот. У нас не ладилось и в обороне, и вообще какая-то структура игры сегодня. Какая-то непонятная. Ну, так команде спасибо. Саша, розкажи, як будеш психологічно працювати над командою, так? Поразка у попередньому турі Прайму, сьогодні нічия, але стоїть задача, я так розумію, попасти в медалі. Так, да, стоїть задача, ну, після сьогоднішнього матча вже, мабуть, задача в п'ятерку попасти буде, скоріше всього. А психологически нам нужно поработать, вы сами знаете, с кем. Это один игрок у нас. Вот. И мне кажется, сегодня как-то Женька разбалансировал как-то своими криками. Потому что сильных было много и много было не по делу. Вот над ним надо работать. А в принципе над командой они все понимают, там все понятно. Саша, скажи, чем годуете Романа Башаева? Ну просто неимоверный сейв. В основном батончиками и кофе. Батончиками Сникерс. Поїдають їх, і ось такий от він. Большой у нас, красивий себе делає. Саш, рахунок по грі сьогодні? Ну, в принципі, да. В принципі, да. Саш, дякуємо за інтерв'ю. Бажаємо успіхів у наступних поєдинках.